В эфире совместный проект «Радио Крым Реалии» и Первого канала Украинского радио. Слушайте ток-шоу «Радио Крым Реалии» на средних волнах на частоте 549 АМ каждый будний день в 8:35 и в 13:10, а также на 105,9 FM круглосуточно. Крымчане имеют право знать. Здравствуй, дорогой Крым, здравствуй, Украина, это радио Крым Реалии, меня зовут Павел Новиков. Сегодня 26 февраля. 26 февраля – День крымского сопротивления. Сегодня, естественно, много наших эфиров будут посвящены именно этой дате, этой теме. Мы будем разбирать, мы будем поднимать, я не знаю, летописные страницы того, что произошло 4 года назад в этот самый день. А в этот самый день в Симферополе прошли очень масштабные массовые акции. Некоторые участники митинга возле Верховной Рады Крыма, причем исключительно выражавшие проукраинскую позицию, сейчас за решеткой. Хотя даже если исходить из российской логики так называемого присоединения, 26 февраля 2014 года Крым находился в правовом поле Украины, а значит, как можно судить активистов по российским законам? Почему 26 февраля 2014 года подконтрольный Кремлю глава аннексированного Крыма Сергей Аксенов называет днем сопротивления киевскому режиму? Почему оккупационные власти полуострова героизируют российских участников митинга под стенами Верховной Рады Крыма? О чем вспоминают участники митинга за территориальную целостность Украины? Обо всем этом поговорим с вами в течение ближайших 25 минут. Я напоминаю также номера телефонов для наших радиослушателей. 8 800 10 06 926. Это номер телефона для крымчан. Звонки сюда бесплатные. 044 490 29 05. Это телефон для звонков с материковой части Украины. Также у нас есть трансляция в Фейсбуке и Ютубе. Пишите туда свои комментарии, а мы начинаем с сюжета. Тема дня. Крым в центре внимания. В медали за возвращение Крыма, учрежденной Министерством обороны России, указана дата – 20 февраля 2014 года. Эту же дату признал началом временной оккупации Крыма и украинский парламент. Для Украины это был день расстрела Небесной Сотни. Страной на тот момент руководил президент Виктор Янукович. В ночь на 23 февраля Янукович бежал в Россию. В этот день в Севастополе прошел многотысячный митинг. Если не будет вашей поддержки или завтра дрогнет любой из нас, то послезавтра к нам придут огненные улицы Киева. Вы хотите это? Участники митинга объявили, Севастополь больше не будет перечислять деньги в украинский бюджет, а руководить городом теперь будет так называемый народный мэр Алексей Чалый, бизнесмен с российским паспортом. Еще в 2013-м Чалый скупил несколько севастопольских интернет-ресурсов. Также он владелец телеканала «Независимое телевидение Севастополя». Будущего героя так называемой «Русской весны» представили участникам митинга как коренного и хорошо известного севастопольца. Такого вызова, пожалуй, Севастополь не встречал, начиная с 91 года, может быть, и раньше. Сегодня наступление нашей права идет по двум основным фронтам. Первый фронт физический. Погромы, уголовные преследования. Второй идеологический. Нас загоняют в рамки людей второго сорта, которым будет запрещено иметь то самое право на историю и русский язык, которое мы имеем по определению, по праву своего рождения. На митинге присутствовали и представители официальной власти. Глава Севастопольской городской администрации Владимир Яцуба заявил, что поддерживает севастопольцев, но Чалова предложил назначить, как полагается, на сессии. Севастополь – самый спокойный город на Украине. Я вас убедительно прошу, провокаторов всегда было много, и одних, и других. У нас единая с вами позиция. Город Севастополь единый. Не делитесь на политические партии. Не делитесь по национальностям. Не делитесь, кто откуда приехал. Потому что если мы начнем делиться, это плохо кончится. И прольется кровь. Запомните, что я сказал. Нельзя разделить Севастополь и Украину. Митингующие не поддержали идею избрать новую власть легитимно. И уже на следующий день у входа в городскую администрацию Севастополя вывесили российский флаг. Яцуба подал в отставку. 25 февраля группа пророссийских активистов провела акцию у здания Верховной Рады Крыма. Митингующие объявили об отказе подчиняться центральной власти и требовали принять документ о разграничении полномочий между Крымом и материковой Украиной.
Крым в центре внимания. Крым в центре внимания. 26 февраля. Сегодня вспоминаем события 4-летней давности, потому что, не зря они называются, по крайней мере, Днем крымского сопротивления. Самые большие массовые акции в тот день происходили, и сегодня мы будем говорить в течение ближайших уже 20 минут, в том числе с непосредственными участниками этих акций. Я лишь напомню для наших радиослушателей номера телефонов, по которым вы можете дозвониться в прямой эфир. 8 800 10 06 926 – это номер для крымчан, 044 490 29 05 – это номер для жителей материковой части Украины. Для крымчан звонки бесплатные. Для звонков на номер 044 490 29 05 стоимость звонков согласно тарифам вашего оператора. И начинаем разбирать, начинаем вспоминать, начинаем подводить какие-то итоги. Я не знаю, может, по прошествии 4 лет, а это уже 1416 дней, какие-то события стали более понятными. Да? С нами на связи сейчас Рифат Чубаров, глава Меджлиса крымськотатарського народу. Добрий день, слышно ли меня? Да, вітаю вас всіх і прошу не дуже звертайте уваги на мій голос. Я трошки простужений, але буду з вами спілкуватися, прошу. В вашем случае понятно, что независимо от состояния, я не знаю, вашего здоровья, извините, что вынужден за вас так высказываться, или там от каких-то планов, да, есть задачи, которые на вас положил в том числе Меджлис крымськотатарського народа. Вот вспоминая события 26 февраля, какие сейчас ваши выводы, да, каким выводом, возможно, вы пришли по прошествии 4 лет от этой, для кого-то даже трагической дати? Ми дійсно не лише згадуємо те, що було 4 роки тому, але ми, аналізуючи і зробивши ті чи інші свої висновки, ми йдемо далі, намагаючись ситуацію повернути таким чином, аби цілі, які ми всі декларуємо, тобто відновлення державного суверенітету України над Кримським півостровом, відбулося якомога скоріше. Отже, ми сьогодні говоримо про те, що події 4-річної давнини свідчать про те, що у будь-якій справі, і особливо коли мова йде про захист територіальної цілісності держави, намагання громадянського суспільства мають спиратися на повне функціонування державної влади. 4 роки тому, 26 лютого, громадянське суспільство Криму своє завдання виконало в повній мірі. Ми, зібравшись за закликом Меджлісу кримськотатарського народу, мешканці Криму різних національностей, кримські татари, українці, етнічні, росіяни, там були люди, скоріше всього, інших національностей, ми не дали можливості Путіну, ФСБ, Росії в цілому спробувати створити таку видимість того, що, мовляв, Верховна Рада Криму зібралася добровільно, прийняла рішення щодо відторгнення від України і приєднання до Росії. Громадянське суспільство Криму тоді не дало можливість Путіну створити таку гібридну картинку, щоб переконати світ, мовляв, кримські люди самі захотіли. І ввечері, після того, як вже мітинг завершився, мали б свої повні повноваження вступити всі інші державні органи влади і управління, починаючи від правоохоронців і завершуючи місцевою виконавчою владою. Цього не сталося, і тому так легко російські спецслужби, вони зробили захоплення цих приміщень, і тому так легко вони взяли під контроль весь Крим. Я зараз говорю про це, щоб перейти на сьогоднішню нашу дійсність. Сьогодні повернення Криму під контроль України, воно залежить від ефективності, міцності і від такої дуже керованості єдиної, власне, української держави,
по всіх напрямках. І тому маємо укріплювати українську державу, аби скоріше повернути Крим. Хорошо, можно я вернусь к одному из ваших тезисов? То есть, для чего, по-вашему, да, собирался митинг пророссийски настроенных граждан, причем это были далеко не только граждане Украины, как мы уже знаем, уже есть в том числе показания о том, что среди митингующих были также переодетые солдаты, я не знаю, военнослужащие Российской Федерации, и тем не менее, первая задача 26 февраля не допустить появления картинки о том, что якобы присоединение, аннексия, оккупация Крыма соответствует выражениям граждан Крыма. Я правильно понимаю? Ви там оговорилися, державний проукраїнський мітинг зібрався для того, щоб не дати Константинову і його команді, власне, тих людей, які від страху покарання за свої злочини, які вони здійснювали от ті роки, там, 12-13, таких людей в Криму було не так багато. І ті люди, вони кидалися в різні такі авантюри для того, щоб уникнути своєї відповідальності. І в цей же час, ми ж більше стали обізнаними через деякий час, тоді ми не все знали, хоча десь усвідомлювали, десь відчували. Тепер ми знаємо про те, що рішення про захоплення Криму, якщо вірити свідченню самого Путіна, він прийняв в ніч з 22 на 23 лютого. Отже, не знаючи про це рішення, ми відчували, що, і ми це робили на наших глазах, що в Криму нарощуються дії, які можуть ускладнити ситуацію, оскільки Константинов і інші виходили з того, що треба звертатися за допомогою до Росії. І тому мітинг, дійсно, він зібравшися, він не дав можливість реалізації такого плану нібито добровольного приєднання Криму до Росії. І Путін був змушений на очах у всього світу, він був змушений задіяти інший для Росії набагато гірший варіант розвитку подій. Він прийняв рішення щодо військового вторгнення, і саме це рішення стане тим, яким доб'є Росію в той час, коли вже міжнародна спільнота зможе добитися повної ізоляції Росії. Це рішення, яке прийняв Путін, воно буде покладено в основу міжнародного трибуналу над російськими керівниками, власне, над Росією. І цього добилися мирні мешканці Криму на митингу 26 лютого 2014 року. Я напомню нашим радиослушателям хронологию событий. Итак, 26 февраля огромный митинг в Симферополе, а уже 27-го в 4 часа 30 утра 120 российских солдат. В основном это были военнослужащие 45-го отдельного полка спецназначения ВДВ Вооруженных сил Российской Федерации. Они же потом стали ударным ядром и основными исполнителями захвата органов местной власти и на востоке Украины. Так вот, эти солдаты, эти военнослужащие без знаков различия захватили здание правительства и Верховного Совета Крыма. Там под дулами российских автоматов было провозглашено марионеточное правительство. Господин Чубаров, правильно я понимаю, что если бы не собрался настолько масштабный проукраинский митинг 26 февраля, то не понадобилось бы привлекать эти 120 солдат, не надо было бы уже совсем показывать, что это военизированный захват. Задача была исходно у россиян показать добровольность или якобы добровольность аннексии. Зрозуміло, що російські військові все одно були б задіяні в самий такий масштабний спосіб. І вони вже практично розгорталися по всьому Кримову, оскільки військові гарнізони Чорноморського флоту Російської Федерації, який перебував на Кримському півострові
законна, ну наскільки законними були ці домовленості між Україною і Росією, тобто війська все одно було б задіяне, але це робилося б відкрито під бравурні марші, реляції, що, мовляв, депутати Криму зібралися, прийняли історичне рішення. В Росії або Радянському Союзі, а Росія є правоприємником Радянського Союзу в таких найцинічних, брутальних таких справах, таке відбувалося, як кажуть російською мовою, сплош і рядом. Це згадайте, як це було в Балтійських країнах, як заходили російські війська в інші країни, і все при цьому посилалося нібито або на бажання трудящихся, або на рішення на тодішній час законних органів влади. Зрозуміло, що в Криму не було і не знайшлося потім кількості депутатів, яка б давала б законність рішенню, тобто не було кворуму. Да якщо б і був би кворум, це рішення було б абсолютно незаконним, оскільки воно протирічило б всьому національному законодавстві України, бо не передбачалося таких механізмів, таких способів вирішення територіальних проблем. Воно б протирічило і протирічить міжнародному праву, але головне, що Путін би показував цю картинку і говорив би, бачите, вони самі захотіли. От цього ми йому не дали, і він задіяв військовий шлях, який шокував весь світ. І тепер, що би не говорив Путін, він розпочав його помітні, видимі такі кроки по захопленню Криму, вони були абсолютно беззаконними и абсолютно проти такими лежными международному праву. Останьтесь, пожалуйста, на линии. У нас есть звонок. Мы сейчас послушаем нашего радиослушателя. Вероятно, у него есть вопрос. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста, задавайте свой вопрос нашему гостю эфира Рифату Чубарову. Житель Крыма, Симферополь. Прошу вас. Только отойдите от приемника, он вам мешать будет. Да, я сейчас буду говорить так, чтобы не слышать. Это самое. Вы знаете, что уже 26 числа, уже 26 числа у нас уже здесь назревало такое, что все люди были напуганы всем, очень сильно. И что? И вы знаете, что все люди не хотели сценария, который произошел в Киеве. А вот такие товарищи, как этот Чубаров, провокатор, тот хотел крови. Да, я вас понял, спасибо. Итого, Рифат ага, скажите, пожалуйста, прокомментируйте впечатление нашего позвонившего радиослушателя. Первое, все были напуганы, а второе, вас даже назвали почему-то провокатором. Ні, шкода, що ви його прервали. Треба було, щоб він виговорився, бо може бути така думка. Дивіться, всі були налякані. Зрозуміло, що всі думали про майбутнє, що ж буде в Криму, в Україні, бо було видно і внаслідок тих подій, які відбувалися по всій Україні, і зокрема тут, і особливо тут в Києві на Майдані Незалежності, у подавляючій більшості українського суспільства, включає кримських людей, було, знаєте, вже таке очікування, що нарешті відбудуться корінні зміни, бо хай цей товариш, як він сказав, я думаю, що він зараз нас слухає, хай він згадає, наскільки для всіх набридла та влада, яку підтримували такі, як цей товариш. Для Криму це були так звані Макеївські, Донецькі, наскільки та влада була віддалена від людей, наскільки гнобився бізнес і все таке інше. Українське суспільство тоді стало для того, щоб змусити владу відповідати тим очікуванням, якими живе українське суспільство. Я не буду так далеко заходити. Зрозуміло, що були такі в Криму, що були налякані, чого би не боятися Константинову з його більше ніж 200 мільйонами доларів боргу,
які він на той момент мав перед банками, державними установами, один із таких дуже великих аферистів, і про це всі знають, Криму, зрозуміло, що були налякані такі, як Іоффе, Донічі. Якщо б було б по-іншому, цей товариш би, можливо, сказав би, що там Рифат собі видумує, то хай він погляне на те, хто сьогодні керує за допомогою Москви, хто сьогодні керує Кримом, і які наслідки їхнього керування. Тому тут треба сказати чесно і собі, визнати це, що які би настрої не були в Криму, подавляюча більшість настроїв – це була надія на зміну на краще. І ці настрої не були пов'язані з тим, що зараз Путін введе війська і окупує Крим. І ці настрої були пов'язані з тим, що нарешті буде відбудовуватися збалансована система управління. І ми про це говорили 23 лютого, неділю, на такому великому мітингу, що проходив на центральній площаді міста Сімферополя. І цей товариш, може, згадає, що ми говорили, що нарешті в Криму не буде монополії жодної політичної партії, не буде монополії жодної етнічної спільноти, що ми, кримські татари, українці, росіяни, будемо разом на рівних відповідати за майбутнє Криму. Це були відкриті і такі, знаєте, масовані меседжі всьому Кримову. Але саме такі меседжі, коли ми всі рівні, вони не подобалися Константиновим і іншим. А тут вже і Путін для себе вирішив, що нарешті настав такий час, коли він може прибрати Крим і взяти під контроль всю Україну. Путін, як справжній бандит, він дочекався, коли Україна була знесилена, вона була безсильна, вона виходила з величайшого протистояння на Майдані, і як справжній бандит він наніс удар найближчому своєму сусідові в той момент, коли він потребував допомоги. Так роблять бандити. І тому кінець Путіна, Росії, він буде такий, який буває у бандитів. Крим повернеться під контроль України. І цей товариш, який зараз нам телефонував, якщо він не здійснив жодного злочину за часи окупації, він далі буде жити в Криму разом з нами, він буде мати іншу думку, і це буде нормально, якщо він не здійснив жодного злочину. Последний вопрос. Вы сказали, что гражданское общество 26 февраля выполнило свою задачу, то есть показало, что никакой массированной народной поддержки идеи оккупации, идеи аннексии не существует. Но не сработала потом уже официальная, я не знаю, государственная машина Украины, где, вы сказали, могли бы сработать силовики и так далее, и так далее. Но мы также знаем, что меньше четверти солдат и офицеров вооруженных сил Украины вышли на материк. То есть огромное количество людей, которые просто остались в Крыму и не оказались верными присяге. Возможно ли было для Украины тогда защитить, я не знаю, включиться официальными какими-то государственными механизмами? У нас був деякий час, можливо, він був не такий довгі, як хотілося б. 27-го о 4-й ранку ці люди в масках, так звані невідомі, з великою купою сучасної стрілкової зброї, вони захопили приміщення Верховної Ради і Ради міністрів Криму. І от 27-го цілий день, і, як на мене, ще 28-го десь до вечора, поки вже широко не стали блокуватися аеродром, аеропорти, військовий гарнізон, десь от 1,5 доби у правоохоронних органів України були всі можливості
як на мене. Тобто можливості були. Извините, я вынужден вас прервать, потому что время нашего эфира ограничено. Рифат Чубаров, глава Меджлиса крымско-татарского народа, был с нами на связи. Я напоминаю, это радио Крым Реалии. Наш эфир продолжается. Меня зовут Павел Новиков. До скорой встречи.